втікали під звуки вибухів. Історія Марії Гладченко, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Ексклюзив «Сі4». Виходь на світло. Управління Держпраці прозвітувало про результати інформаційної кампанії з офіційного працевлаштування. Психологічна реабілітація військових. Важливість і перспективи програми «Декомпресія». Тікали під звуки вибухів. Історія Марії Гладченко, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Ексклюзив «Сі4». Марія Гладченко родом з Донеччини. Після місяця життя під обстрілами вирішила – беру сина, тривожну валізу і тікаю подалі з цього пекла. Її прихистком стало місто Чернівці та гуртожиток номер 5. Я приїхала сюди, начебто в свій городочок. Такий він маленький, комфортний, комунікабельний, люди такі привітні. Ну, я себе почуваю, як у себе вдома, скажімо. Це мій другий дім, скажімо так. Згадує перші хвилини у Чернівцях. Каже, з собою нічого не мали. Ані ганчірки, ані віделки, ані ложки. Ну, просто взагалі нічого. Ми приїхали з одним, як то кажуть, з однією валізою. Це документи, якісь там змінні речі. Все. Тривожний чемоданчик, як то кажуть. Забезпеченням вимушених переселенців займався Чернівецький національний університет та різноманітні гуманітарні фонди країн-партнерів. Силами університету ми забезпечуємо ліжкомісцем, забезпечуємо меблями, забезпечуємо всім, чим можемо. На щастя, є фонди міжнародні, є фонди, є партнери нашого університету, які допомагають нам покращити ці умови, які допомагають з харчовими продукцією харчовою, допомагають з меблями, допомагають з ремонтними роботами, з побутовою технікою. У гуртожитку в перші місяці повномасштабного вторгнення проживало майже 550 людей. Деякі повернулись у свої домівки, дехто поїхав за кордон. Нині залишилось усього 75 переселенців. Вони не мають куди податись. Їхні будинки знищені росіянами. Віталій Николайчук, Діана Чигак, Олександр Олюнін, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Виходь на світло. Управління Держпраці прозвітувало про результати інформаційної кампанії з офіційного працевлаштування. У приміщенні ОВА сьогодні розповідали про результати інформаційної кампанії «Виходь на світло», яка організована з метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці. Вона спрямована на максимально, найбільш поширене, найбільш масштабно охоплююче охоплення як працівників, так і роботодавців, з метою донесення до їх свідомості те, що власне задекларована праця – це податки, задекларована праця – це внесок в перемогу, задекларована праця – це привід спати спокійно і не ризикувати ні соціальним своїм страхуванням, ні можливістю невиплати заробітної плати. Лише за останній місяць інспектори управління Держпраці відвідали 750 підприємств. Після розмови із керівниками та пояснень вдалося офіційно оформити понад 440 робітників. Завдяки зусиллям інспекторів праці оформлено вже більше 4000 працівників. Не тільки за останній місяць 441 людина, а на протязі року ми вже більше 4000 працевлаштували людей. І ми кожен день працюємо з цим питанням і будемо продовжувати, незважаючи на будь-які обставини. Ми зараз єдиний тиловий фронт. Ми працюємо і маємо працювати на перемогу. Перемога залежить від кожного з нас. Тому якщо громадянин, перш за все, буде свідомий при реєстрації своїх трудових правовідносин, власне, буде наполягати на тому, щоб його працевлаштування було офіційним, то, відповідно, він буде захищений, він буде вносити свій вклад, внесок в розвиток України і настання наближення перемоги. Вікторія Макайда, Ярослава Боярчук, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Поїздка у тролейбусі у борг та як контролери ЧТУ перевіряють, чи точно пасажир оплатив за поїздку. Оплачуєте за проїзд банківською карткою? Не очікуйте миттєвого списання коштів. У тролейбусному управлінні Чернівців пояснюють, валідатор точно реєструє поїздку, а значить контролер оплату побачить на своєму терміналі. Уже понад 3 місяці у комунальному транспорті міста не приймають готівку. Містяни до цього звикли, та часто до ЧТУ мають зауваження та звернення. Готівка не завжди при собі є, а карточка в телефоні. Ну, особисто в мене ні, але у моїх друзів дуже часто, коли оплачували терміналом, і воно просто не зчитувало. У момент безконтактної оплати проїзду кошти за проїзд списуються не одразу з вашого рахунку, пояснюють ЧТУ. Транзакція проходить впродовж кількох днів.
Якщо на валідаторі було відображено зелену галочку та прозвучав одинарний звуковий сигнал, це свідчить про успішну реєстрацію проїзду. Платіжна система може списати кошти за поїздку, яку ви здійснили навіть тиждень тому і, можливо, вже встигли забути про неї. Система так функціонує не тільки в Чернівцях, але й в інших містах України і навіть за кордоном. Наприклад, Чехія, зазначають ЧТУ. Після впровадження електронного квитка, переведення повністю на електронні розрахунки в нашому транспорті, середньоденна виручка становить 26-28 тисяч транзакцій. Якщо коли продавалися квитки, до цього моменту то їх кількість становила 22-23 тисячі в середньому щоденно. Задля комфорту пасажирів, каже Петро Лисак, все налаштовано так, що валідатор зареєструє поїздки, навіть коли на банківській карті недостатньо коштів. Всі зареєстровані на валідаторі поїздки відображаються на посттерміналах інспекторів служби контролю. Платіжній установі така карта потрапляє у стоп-лист і періодично відбувається спроба стягнення боргу за поїздку. Як тільки ви поповнили карту і платіжна система зуміла це розпізнати, стягує кошти за всі неоплачені поїздки. Пасажир прикладає карту до терміналу, ми бачимо валідацію. Пасажир повинен піднести карту чи смартфон, яким здійснював валідацію проїзду до посттерміналу контролера. В нього відображається на екрані термінала інформація, в якій годині і на якому саме валідаторі здійснювалася реєстрація поїздки. Усім пасажирам Чернівецької громади, які здійснюють поїздку у комунальному транспорті, слід запам'ятати. Якщо здійснюєте валідацію банківською карткою, почули одинарний сигнал та побачили зелену галочку, будьте впевнені, ваша поїздка успішно зареєстрована. Після валідації поїздки банківською картою чи смартфоном не очікуйте на миттєве списання коштів. Контролери легко перевірять, що пасажир зареєстрував поїздку на валідаторі, навіть якщо повідомлення про списання коштів ще не прийшло. Оскільки контролер перевіряє не списання коштів з банківської картки, а саме факт реєстрації поїздки. Зауважимо, у комунальному транспорті міста оплатити за проїзд можна лише безготівково. Найпопулярнішим способом оплати залишається транспортна картка. Також скоро ЧТУ запустить денний квиток. Денний квиток планується впровадити в найближчий час, орієнтовно це 1 жовтня. В першу чергу це опрацьовуючи запити від пасажирів, від мешканців міста Чернівці. Є потреба у людей в отриманні такої послуги. Вартість денного квитка – 50 гривень. Його потрібно буде валідувати щоразу при поїздці. Про можливість оплатити за проїзд таким квитком в ЧТУ додатково повідомлятимуть. Андрій Голийчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Українець намагався приховано перевезти до Румунії біотютюн. Учора ввечері у пункті пропуску Дяківці прикордонники спільно з митниками зупинили для перевірки автомобіль. Ним громадянин України віз до Румунії мішки з пелетами. Під час огляду правоохоронці звернули увагу на незвичну для такого вантажу щільність мішків. Відкривши їх, виявили приховані від прикордону митного контролю понад 2,5 тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку. Виявлені сигарети на загальну суму близько 200 тисяч гривень вилучено представниками митниці. Ремонт дахів у багатоквартирних будинках. У Чернівецькій міській раді закликають подавати заявки на співфінансування капітального ремонту покрівель. У Чернівцях функціонує програма співфінансування, за якою майже 75% витрат на ремонт може оплатити міська рада. З усіма деталями та переліком документів можна ознайомитися на офіційному сайті ратуші. Зауважимо, термін подачі заявок триває до 2 жовтня. Психологічна реабілітація військових – важливість і перспективи програми «Декомпресія». В Україні щомісяця сотня демобілізованих з передової військових Національної гвардії України залучає до програми психологічної реабілітації або декомпресії. Наразі таку програму проходять військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії. Декомпресія дає змогу військовим поступово адаптуватися до мирного життя. У нас складається, проводиться протягом 3 днів. Суть її яка? Щоб особовий склад переключити зі стану війни в стан миру, щоб вони могли повернутися додому вже більш такі розвантаженіші і менш такі емоційні. За допомогою різних методик визначається рівень травматизації бійця, після чого складається персональний курс емоційного відновлення задля успішного проходження реабілітації, розповідає Степан Колодій. Проводимо таке розвантаження, як декомпресію.
Також під час декомпресії проводиться психологічне вивчення особового складу за встановленими методиками. Оцінюється рівень травматизації. Відповідно, це необхідно визначити, хто більше постраждав в емоційному плані, щоб зразу спланувати повноцінну реабілітацію. І наголошує, що робота масштабна за обсягами, і для повноцінного успіху програми проводяться заходи по ліквідації негативних емоцій, заміщення їх на позитивні шляхом запровадження спортивних інтеракцій та дебрифінгу. Всі ці фактори, за словами військового психолога, позитивно впливають на внутрішній стан бійців і допомагають плавно перейти на мирне життя. Микита Марчишин, чернівецький репортер, телеканал Сій-4. Буковина у жалобі. Сьогодні, 20 вересня, у Чернівецькій області провели в останній шлях героїв, які загинули за волю і незалежність України. Зі старшим лейтенантом Олегом Свинціцьким прощання відбулося на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Михайла Сермана в останню дорогу провели в селі Кам'яна. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ знешкодила агентурну мережу російського ГРУ, яка діяла на оборонному заводі Миколаївщини. Зловмисники збирали розвіддані про кількість та види військової техніки Сил оборони, яка прибуває до регіону, зокрема для ремонту і техобслуговування. Керівником ворожої групи виявився працівник місцевого оборонного підприємства, якого російська розвідка завербувала ще під час його навчання у військовому інституті колишнього СРСР. З того часу він перебував у режимі очікування і був розконсервований після початку повномасштабного вторгнення РФ. Відповідно до інструкції російського ГРУ, зрадник створив власну агентурну мережу на території Південного регіону. До її складу залучив свою дружину, з якою працював на оборонному заводі, та ще двох знайомих – з обласного центру та Очакова. Таким чином зловмисники діяли за двома основними напрямки розвідувальної підривної діяльності. Наразі всі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. У Чернівцях покажуть фільм «Вовк. Страху нема». Прем'єра приурочена Дню захисників і захисниць. Це стрічка про воїнів Сил спеціальних операцій. Вони розповідають та показують, як проводили багатокомпонентну операцію «Вовк». Тут йдеться також про загиблого військовослужбовця, який навчався і тривалий час жив у Чернівцях. Також глядачі зможуть побачити роботу 73-го морського центру бойових плавців. Уже 28 вересня стрічку презентують у Києві, Львові, Одесі, Сумах, Харкові, Дніпрі. А 1 жовтня її покажуть у Чернівцях у кіномистецькому центрі Миколайчука. Воїни Сил спеціальних операцій, яких за якістю підготовки і якістю виконання завдань можна назвати вовкулаками. Ми пам'ятаємо історію України. Український фільм «Месінг» презентували у Центрі національного патріотичного виховання. Нещодавно завершили зйомки короткометражного художнього фільму «Месінг» за мотивами одноіменного оповідання Георгія Боти. Режисером кінострічки виступив Михайло Вінтонюк, який, на думку автора, дуже влучно показав проблематику і головну мету оповідання. Це, на мою думку, дуже вдала така стрічка у зв'язку з тим, що вона є українська, вона є наша, вона відснята в Карпатах. Суть цього оповідання про хлопчика, який мав дар провідця, пророка, такої, і як його радянська влада зробила все для того, щоб знищити цього хлопчика. Георгій також зазначає, що режисер вдало передав ідею розвитку особистості у тоталітарному суспільстві. Хоча, за словами автора, хронометраж 10 хвилин не дає в повному обсязі обмалювати певні деталі, описані в оповіданні, це дало змогу описати красу української природи і побут жителів на кіноекрані. Я хотів показати в цій стрічці режисеру, це вдалося, показати веліч Карпат, тих людей, що там краса нашої природи, нашого такі гарні краєвиди були зняті. І я думаю, що глядач буде зацікавлений подивитися цей фільм.
Директор Центру розвитку патріотичної молоді впевнений, що такі твори мають бути екранізованими якомога більше. Ми на презентації це вже не почули не від одного експерта, що це не єдине оповідання, на основі якого буде знято фільм. Ми дуже зацікавилися його творами, його роботами. Режисери, які працюють в цьому напрямку, я думаю, що це лише початок. У центрі заявляють, що такі стрічки необхідні у цей тяжкий для України час, бо несуть за собою яскраво патріотичне забарвлення. Окрім того, письменник налаштований написати ще одну збірку, в якій опише проблеми сучасної війни, а також гострі соціальні проблеми. Микита Марчишин, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. І до новин спорту. У Чернівцях розпочався перший етап Кубка міста з волейболу. Його провели у спортзалі училища номер 9. Чемпіонат проходить у форматі плей-офф. Відтак, команда, яка отримала поразку, вибуває зі змагань. Першими поборолись волейбольна команда «Садгора Нива-2» та КНТУ «ЧТІ». У чемпіонаті беруть участь 9 команд з усієї Чернівецької області. Другий етап ігор проведуть уже наступного тижня. У першому матчі перемогу здобув волейбольний клуб «Садгора Нива-2».